Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість в студії Олена Годовиченко, заступник директора департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, пані Олена. Ми вітаємо вас в нашій студії. Тема у нас сьогодні така – об'єднання територіальних громад. Сьогодні відкриває певні перспективи або не відкриває. От про це ми зараз і поговоримо. Для вашої галузі, для галузі освіти також. Власне, яких змін чекати? Наскільки, на вашу думку, вони будуть позитивними і корисними? На сьогоднішній день в нашій області вже створено 19 об'єднаних територіальних громад. І, звичайно, в умовах децентралізації визначається кожна громада з шляхами свого розвитку. Перш за все, це особливості економічного розвитку, які впливають на, звичайно, і соціальний захист населення, яке проживає на тій чи іншій території. В період процесу створення органів управління об'єднаними територіальними громадами відбувається також і передача повноважень або делегування повноважень з районних державних адміністрацій до об'єднаних територіальних громад. Створюються органи управління освітою. В кожній об'єднаній територіальній громаді відбувається цей процес згідно методичних рекомендацій, які розробило Міністерство освіти і науки України для того, щоб допомогти саме новоствореним органам виконавчої влади. І хочу зазначити, що тут є декілька шляхів. До нас в департамент освіти звертаються за допомогою. Ми беремо участь у консультуванні, у семінарах, які проводяться для голів та новообраних начальників, новопризначених начальників відділів освіти, там, де вже створені в об'єднаних територіальних громадах. Які можуть бути шляхи керівництва управління, шляхи керівництва освітою? Перш за все, це можуть бути повністю делеговані повноваження органу управління освітою, які на сьогодні вже є в районах. По-друге, це можуть бути створені органи управління освітою між об'єднаними територіальними громадами. Це один шляхів. А третій – це повне управління освітою і іншими галузями соціально-культурного напряму в об'єднаних територіальних громадах. В цей період після створення відбувається і передача майна і передача повноважень. Ми рекомендуємо вибирати найоптимальніший для кожної об'єднаної територіальної громади шлях. Тобто він може різнитися? Так, може різнитися. Від чого залежить? Залежить перш за все від волі, можна сказати, від волі і від бажання, наскільки там продуктивно, щоб працювали ці органи управління освітою. Наша, наприклад, Коцурубська об'єднана територіальна громада, яка була створена найпершою в нашій області, вони створили органи управління освіти, медицини, молоді та спорту. Тобто об'єднали декілька напрямів, і таким чином вони сформували орган управління, в тому числі орган управління освітою. Сьогодні, так як ще вже зазначено, що створилося ще 18 ОТГ, кожна вибирає свій шлях і свою найперспективнішу модель управління. Да, шлях іде, відбувається процес реформування саме в структурі управління. Хочу звернути увагу, що перш за все в цьому процесі населення не повинно відчувати різниці між тим, як функціонували навчальні заклади, установи освіти і до створення об'єднаних територіальних громад і після створення об'єднаних територіальних громад. Тому що в цьому році вже вступила в дію концепція нової української школи, яка затверджена була Кабінетом міністрів України. Вона передбачає перспективи розвитку в Україні саме нових підходів до розвитку, створення умов для такого розвитку кожної дитини, кожного педагога і сприяння тому, щоб сьогоднішня школа відповідала всім сучасним світовим стандартам. І, звичайно, при створенні ОТГ також повинні враховуватися ці
вимоги часу, тому що кожна дитина має забезпечуватися якісною освітою, кожен педагог має право на самоосвіту і на розвиток своєї професійної майстерності. Кожен навчальний заклад має можливість вибирати свою модель розвитку і надавати ті освітні послуги, які сьогодні потребує і дитина, перш за все, і батьки, і, звичайно, суспільство. А от якщо ми говоримо про те, що громада може обирати свої освітні послуги і працювати таким чином, про що йдеться? Чи може, наприклад, окрема якась школа, візьмемо той самий Куцурук, так? Взяти за модель, наприклад, систему освіти у Фінляндії? Або все ж таки є якась певна концепція в цілому по Україні і за її межі поки ми не можемо виходити? Ну, хочу зазначити, що концепція, про яку я вже згадала, нової української школи, вона вібрала в себе кращі зразки світової педагогіки, враховуючи і наші національні традиції української, тому що українська школа має свої традиції педагогічні, і на яких базується не тільки освітня діяльність в нашій державі, а освітню модель української школи, давньої української школи, яка розвивається вже не перше століття і формується українські національні традиції, використовують і інші держави також. Я хочу зазначити, що, звичайно, ми можемо сьогодні і хотілося б, щоб наші школи відповідали світовим зразкам кращим Фінляндії, Англії, Японії і інших держав. Але в той же час треба враховувати наші можливості сьогодні, наші реалії. І що стосується змісту, кожен навчальний заклад має право вибирати ту чи іншу модель. Але для цього треба ще й поповнення матеріально-технічної бази, ще й підготовка кадрів, тому що кожен вчитель повинен бути готовим до роботи з дітьми 21-го століття, до впровадження нових педагогічних освітніх технологій. Кожен вчитель повинен, перш за все, готовим бути змінювати свою психологію, тому що найголовніше – це психологічна готовність вчителя до співпраці з сучасними батьками, до спілкування з сучасними учнями і до використання тих нових технологій, які пропонує не тільки наша українська педагогіка, а й пропонує світова педагогіка. А чи готові сьогодні вчителі крокувати в ногу з часом? Чи готові, як ви кажете, психологічно змінюватись? Чи готові до самостійного розвитку в тому числі? Особливо, якщо йдеться про село, якщо в місті, так традиційно склалося, так? Це, мабуть, не від нас всіх залежить. Традиційно в місті ширші можливості, більше можливості, так, для розвитку. А сільський вчитель? Ви знаєте, я хочу спростувати таке поняття, що є сьогодні дуже велика різниця між сільським і міським вчителем. До речі, хочу згадати нещодавно закінчившийся обласний етап конкурсу «Учитель року», підсумок якого проходив в обласному інституті після дипломної освіти. В основному перші місця на конкурсі «Учитель року» посіли вчителі саме з сільської місцевості. В основному. І сьогодні вчителі і сільської місцевості мають можливості у зв'язку з тим, що розвинені інформаційно-комп'ютерні технології, і це дало шлях до розвитку не тільки вчителя, а, звичайно, і учня. І не можна сьогодні відрізнити настільки, звичайно, є проблеми між викладанням в сільській місцевості, тому що є у нас такі навчальні заклади в сільській місцевості, де один вчитель викладає декілька предметів. В місті, звичайно, практично такого немає, тому що є більше дійсно можливостей. Але що стосується змісту, сьогодні у нас дуже багато шкіл, які використовують саме нові підходи. Є дуже багато і в місті, і є багато і в населених пунктах районних та сільських. І вчителі, не можна сказати про 100% готовність вчителів, але багато вчителів, які сьогодні і дають позитивні результати
враховуючи те, що їхні учні успішними є в здачі зовнішнього незалежного оцінювання, що учні наші перемагають в олімпіадах, в конкурсах, захистах Малої академії наук і в науково-технічних конкурсах, в конкурсах інших інтелектуальних напрямів. І тому сьогодні ми можемо говорити про те, що сучасний вчитель, звичайно, повинен постійно, ну, як і завжди, розвиватися. Так. Тому що постійно вчитель доти – це аксіома, так сказати, яка виведена давно. Учитель доти – вчитель, поки він вчиться. Ну, добре, ви кажете про те, що в таких невеличких населених пунктах часто буває так, що вчитель викладає кілька дисциплін. Тобто брак кадрів відчувається так на селі. І для цього створюються у нас опорні навчальні заклади. У нас уже на сьогодні функціонує два опорних навчальних закладів. Це в Вітовському районі Первомайська загальноосвітня школа 1-3 ступенів і Новобузька загальноосвітня школа номер 1. Крім того, вже є рішення Доманівської районної ради про створення опорного закладу, який почне функціонувати з 1 липня 2017 року. І участь у грантовому проєкті взяла участь Сухоїланецька загальноосвітня школа Новоодеського району, яка також долучиться до опорних навчальних закладів. Що таке, власне, опорний навчальний заклад? Чим він відрізняється від звичайних шкіл? Опорний навчальний заклад – це той заклад, де створені, перш за все, всі умови для якісного навчання, виховання і розвитку дитини. Що це таке? Опорний заклад – це там, де є кадрова політика. Тобто не так, як ми говоримо, що один вчитель викладає декілька предметів. Кожний предмет викладає фахівець. По-друге, в опорному навчальному закладі зміцнюється і розвивається матеріально-технічна база. Створюється база для інтелектуального розвитку, тобто навчальні кабінети з хімії, фізики, математики, обладнання для них, для того, щоб якісно виконувалася навчальна програма. Закуповується обладнання для кабінетів інформатики, дидактичне обладнання для інших кабінетів, розвивається спортивна база, створюються можливості для всебічного розвитку, тобто для гурткової роботи. В кожному опорному закладі є філії, тобто ті школи, в яких початкова школа у нас сьогодні незалежно від кількості дітей повинна знаходитися за місцем проживання дітей. А учні з 5 по 11 клас, якщо немає можливості в цьому закладі викладати саме всі предмети якісно, то пропонується батькам, громаді, щоб вони створювали опорні заклади в найближчому населеному пункті, і ці діти за рахунок програми «Шкільний автобус» довозилися до опорних навчальних закладів. За яким принципом обирається цей опорний навчальний заклад? За науковою діяльністю, за місцем розташування, за кількістю вчителів, дітей, і яким чином? У 2015 році у нас був проведений конкурс, обласний конкурс на визначення кращих опорних закладів. І ті два заклади, про які я вже згадала, вони були визначені на конкурсній основі. Це, перш за все, в цих закладах повинно було бути на той момент не менше 300 учнів. По-друге, це зручне місце розташування, щоб можна було дітей довозити туди, навколишніх сел, так, і не менше 3 філій. Тобто школи, з яких довозили сюди дітей, повинні були понизити ступінь, наприклад, якщо там була школа 1-3 ступенів, а в 10-11 класах навчалися діти на індивідуальному навчанні, бажано було, щоб всі діти все-таки отримали повноцінну освіту в опорному навчальному закладі. Або, наприклад, там з 5 по 9 клас в основній школі, де немає класів, тобто менше 5 учнів в паралелі, діти також навчаються за індивідуальною формою навчання. Батькам пропонувалося, все-таки їм показували переваги цього опорного закладу, показували можливості ширші, і таким чином рішенням місцевої громади за згодою батьків діти довозяться до опорних закладів.
А чи були якісь громадські обговорення стосовно створення цих шкіл? І як взагалі місцева громада, місцеві батьки сприймали необхідність того, що дитина тепер навчатиметься десь там, за межами? Проводилася роз'яснювальна робота серед батьківської громадськості, серед місцевих органів самоврядування, тому що, звичайно, прийняття рішення про визначення опорного закладу, перш за все, це повноваження місцевих органів самоврядування. І, звичайно, поки не обговорено було це питання на районних, під час сесії районних рад, таке рішення не могло прийнятися. А до прийняття рішення, звичайно, залучалися всі зацікавлені сторони щодо прийняття таких питань. Якщо ми говоримо про створення опорних шкіл, йдеться, як ви казали, про таке значне укріплення матеріально-технічної бази. За рахунок кого відбувається це укріплення? На чиї плечі полягає фінансування? Це державна освітня субвенція, перш за все. Перші опорні навчальні заклади – це Первомайська і Новобузька школи – отримали по 2,6 мільйона гривень на розвиток і зміцнення матеріально-технічної бази. В листопаді 2016 року ще за освітньою державною субвенцією отримали 3 опорних навчальних заклади по 3 мільйона 100 тисяч гривень на розвиток матеріально-технічної бази. Ну і плюс, звичайно, це відповідальність органів місцевого самоврядування, тому що вони також долучаються до створення. Крім того, в минулому році закуплено було департаментом освіти за рішенням обласної ради 26 шкільних автобусів. Кожний опорний навчальний заклад отримав шкільний автобус, і кожний район отримав за цією програмою новий автобус для довезення учнів до місця навчання і в зворотньому зв'язку. До речі, хочу зазначити, що і на цей 2017 рік передбачено Кабінетом міністрів України підтримка, фінансова підтримка і на опорні навчальні заклади, і на програму «Шкільний автобус». І тому хочу звернутися, користуючись нагодою, до керівників об'єднаних територіальних громад з необхідністю створення таких опорних навчальних закладів для того, щоб створити всі умови, щоб діти могли в кожній об'єднаній територіальній громаді отримувати якісну освіту. Ну, якщо ми говоримо про оптимізацію роботи, дивіться, а деякі школи, я знаю, це ж теж, мабуть, вимога часу, доведеться закрити. Як у нас часто говорять, немає школи, немає села. І, наскільки я розумію, доволі неоднозначно сприймають в таких маленьких населених пунктах освітню реформу, в такому вигляді, як вона існує. Також раніше думала, що немає школи, немає села. Але по роду своєї діяльності приходиться їздити по області. І, звичайно, якщо немає контингенту учнів, немає дітей, які підуть до школи, значить в цьому населеному пункті, мабуть, немає молодих людей, молодих сімей, які народжують дітей і хочуть жити в цьому населеному пункті для того, щоб діти їхні спочатку пішли в дитячий садочок, потім в школу. Значить, це є проблеми економічного характеру. Якщо в селі є багато молодих сімей, в яких є діти, які спочатку йдуть в дошкільний навчальний заклад, потім в школу, значить, таке село створює умови для, перш за все, для того, щоб батьки мали роботу, а їхні діти, коли батьки працюють, діти їхні навчалися або в дошкільному закладі, а потім в загальноосвітньому навчальному закладі. І коли діти є у нас такі населені пункти, в яких в школі там 25-27 дітей, а класів немає. Тобто в основному більшість дітей навчаються за індивідуальною формою навчання. Це скорочена програма, менше годин. Це перше. По-друге, це відсутність комунікації. Тобто діти між собою мало комунікують. Вони і потім виникають проблеми, коли діти переходять, наприклад, якщо є можливість, їздять в іншу школу, до іншого населеного пункту. Їм важко спочатку знаходити
знаходити спільну мову з своїми однолітками, тому що вони не знають, як правильно вибудувати комунікацію. По-друге, немає гуртків. Вони не беруть участі там в багатьох інтелектуальних змаганнях, спортивних змаганнях. І, звичайно, це впливає і на освіту, і на розвиток дитини. Ті батьки, які розуміють, що як, тут є ще проблема якісні дороги, звичайно. Угу. І коли будуть створені транспортні комунікації, і діти довозяться до, ну, безпечними дорогами до навчальних закладів, батьки відчують ще більшу перевагу в цьому. Тому, звичайно, сучасні батьки, я думаю, зацікавлені, більшість батьків зацікавлені в тому, щоб їхні діти отримали хорошу освіту в тій школі, в яку вони б хотіли віддати свою дитину. Ну, власне, в цьому випадку ми говоримо про якість роботи самого вчителя. Тому що, ну, одна справа, коли він постійно вимушений розвиватися, інша справа, коли індивідуальна освіта, скорочена програма, і, власне, вчитель вже втрачає певну кваліфікацію, так? Ну, і хочу зазначити... А якщо от тут із працевлаштуванням вчителів, як справи? Якщо школа закриється. До речі, хочу зазначити, що при створенні опорних навчальних закладів залишаються філії, в яких залишаються працювати вчителі, а ті опорні заклади працевлаштовують вчителів, які вивільняються в філіях. Тобто проблема працевлаштування, звичайно, вона не стоїть. Вона не стоїть, тому що сьогодні у нас навантаження вчителів в деяких малокомплектних школах сягає, якщо стандартне навантаження 18 годин, то у нас сьогодні в малокомплектних школах сягає навантаження там 25-27 годин. Ну і, звичайно, впливає це і на якість освіти. Якщо один вчитель викладає інформатику, математику, географію, історію, фізкультуру, ну, звичайно, це має свої, так сказати, наслідки. Ну, ми вже говорили певним чином, що відчувають в селах брак кваліфікованих кадрів. А яким чином ви намагаєтесь їх або плануєте їх заохочувати? Адже багато дівчат, хлопців, які приїжджають до Миколаєва або там до іншого міста, так, вони намагаються залишитись саме в місті. Які умови треба створити для молоді, щоб вона поверталася до села викладати якісно? В 2016 році, 22 грудня, на черговій сесії обласної ради було прийнято програму розвитку освіти Миколаївської області на 2017-2021 роки. Цією програмою передбачено соціальний захист, і саме з цього напряму, з цього питання, про яке ви згадали. Молодим фахівцям, які отримують перше робоче місце, передбачено виплату матеріального стимулювання для того, щоб вони могли на перших порах влаштувати, ну, свій побут. По-друге, ми звертаємося постійно до голів районних державних адміністрацій, зараз будемо звертатися до голів об'єднаних територіальних громад з можливістю виділення службового житла для вчителів, тому що найголовніше, що це побут певний, що вчитель міг після роботи отримати певні, так сказати, можливості для свого розвитку і нормального життя, і житло. Тому що зарплата вчителя, на жаль, не дозволяє молодому вчителю, ну, придбати житло, винаймати житло. Тому сьогодні є ось така. Сьогодні є підготовка кадрів. Ми заключаємо угоду також з нашим педагогічним університетом про підтримку молодих кадрів і про співпрацю з департаментом освіти, з районними держадміністраціями, про те, щоб вони підтримали і надали можливість і в сільську місцевість залучити таких молодих фахівців. Ну, добре, на початку нашої зустрічі ви говорили про те, що департамент освіти проводить семінари, консультації. Цікаво, питання, які ставлять люди, які от приїздять до обласного центру з цих вже об'єднаних територіальних громад. Чи пролунали такі цікаві пропозиції, які так, вау-клас, якщо це впровадимо? Ну, зараз поки йде процес передачі повноважень, майна, делегування повноважень, тому зараз
По змісту поки ще, ну, от, ми готуємо тільки організаційні такі допомоги, надаємо допомогу в організаційних напрямах. Тому що, наприклад, тут є питання, як створювати органи управління освітою. Ми допомагаємо, ну, я вже про це згадала. Ну, на місцях. На місцях, так. Зараз йде ще опалювальний сезон, тому також є проблема, якщо зараз передавати повноваження, це оплата комунальних послуг, виплата заробітної платні, яка вже зараз з 1 січня для педагогічних працівників підвищена. Це створення бухгалтерій в об'єднаних територіальних громадах, це перерахунок коштів. Тобто зараз більшість об'єднаних територіальних громад передали повноваження на відділ освіти поки що. На півроку, на рік. Деякі ОТГ передали на 3 місяці. Крім того, ще є проблема з тим, що зараз, 6 лютого, розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання для випускників. А це зміна там назв навчальних закладів і так далі приведе до певних труднощів при видачі документів. Тому ми рекомендуємо от таким чином. Ну що ж, пані Олена, на жаль, наш час вичерпано. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і на все добре. Дякую. Це мій телефон.